магію автентичної кухні та силу мрії. В Івано-Франківську презентували кулінарно-романтичну комедію «Смак свободи». В основі кінострічки – історія про молоду та амбітну дівчину Варю. Вона втратила роботу в придорожньому кафе, але не юнацький запал. Варя їде до Львова, аби здійснити свою мрію та відчути справжнє кохання. Я з маленького містечка, до якого, сподіваюся, вже більше ніколи не повернуся. Ну, попроще треба. А я от гадаю, що їжа має дивувати. Я все життя мріяла працювати в такому ресторані. Та не будь дитиною, хто тебе візьме? Історія мого персонажу, моєї Варі, вона дуже схожа на історію мого власного життя. Я теж з маленького містечка переїхала у велике місто заради того, аби здійснити свою мрію. Але ми відрізняємось тим, що я не така рішуча. Мені, щоб прийняти якесь рішення, треба час. Варя, вона смілива, вона заради своєї мрії готова на все. Вона дуже сильно рішуча і дійсно весь фільм вона шукає себе, вона вчиться слухати свій голос і врешті-решт її мрія здійснюється, врешті-решт вона знаходить себе. Джерелом натхнення для написання сценарію стала книга «Перша українська загальнопрактична кухня». Її авторка Ольга Франко видала посібник майже 100 років тому. Роль відомої кулінарки виконала прикарпатська акторка Ірма Вітовська. Ось на цьому фото Ольга Франко. Чим я можу вам допомогти? Це я можу вам допомогти. Ольга Франко потребує окремої історії, якщо казати про історію цієї людини. Я дуже рада, і я думаю, що і Ольга Франко щаслива, що тут вона виступає такою дещо, ми називали Мері Поппінс, такою дещо феєю, таким фантомом, який надихає, навчає і навертає. І допомагає згадати, хто ми є. І це дуже класно, що ми можемо з нашими великими постатями так фантазувати, залишаючи їм їхню велич при цьому, даючи можливість їх зробити ближчими до нас. Саме неочікувана знахідка книжки загадкової майстрині Ольги Франко змінила шлях до успіху головної героїні Варі, а також показала неймовірну історію української кулінарії. Люди, які не знали, що таке українська кухня, і думали, що вона обмежується виключно салом і борщем, що після цього фільму люди відкриють книгу Ольги Франко і дізнаються стільки всього, що вони будуть дуже сильно здивовані, що навіть європейська кухня дуже багато чого запозичила саме з нашої кулінарної історії. Романтична комедія «Смак свободи» мала вийти на широкі екрани ще у 2022 році. Проте велика війна внесла свої корективи. Також за цей час кінострічка здобула нові сенси. Головний меседж фільму в тому, що ми маємо пишатися своєю власною культурою, ми маємо цінувати те, ким ми є, розповідати про свою культуру світові і знаходити для себе натхнення в нашому корінні, в наших традиціях, а не намагатися копіювати за кимось або бути модними чи цікавими. Ми цікаві, такі, які ми є. Зйомки кінострічки відбулись до початку повномасштабного вторгнення у Львові та на Київщині. Одну із ролей у фільмі виконав Паша Лі, який загинув у березні 2022 року, потрапивши з іншими волонтерами під ворожий обстріл в Ірпені. «Смак свободи» незабаром вийде на широкі екрани. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.